Де саме головне, щоб це була вона. Після того, як в центрі, ну, біля школи було підірвано їхній БМП і Урал з боєприпасами. На другий день вони їздили по селу, розстрелювали машини і людей, які попадались на очі. Я ще з батьком, сестрою і своєю матір'ю бігли в берег, щоб сховатися від цих гадів. І я ще бігла останнє і не добігла.镜头下，一具具冰冷的遗体，无声的控诉战争的残酷。乌俄战争届满四个月，双方陷入持久惨烈的消耗战。哎呦，перный болит. Сука. По блокпосту лупят. Пари, блин. Вот это был наш домик. Такой красивый. Дырочки там.А тут хлам. Все. ТРОшники бегают, не высовываются лишний раз. Ну, попал он тут изрядно. Я так подозреваю, что два раза. Ах ты, скотина. В хате все же. Потому что прострелены там пулями. Чердак, и оно ж тече.Жить, конечно, уже тут не можно. И в школу там, и в клуб оно шуронуло. Не знаю, це хворі люди. Іначе я говорю, ні, живи, радуйся, спілкуйся, співай, спілкуйся, їсть по екскурсіям. А вони зробили отаке от біду всім.乌克兰民众的眼神不再有希望。这两个月内，激烈的街头巷战白热化，无处不是断垣残瓦。注意点吗？这要修？这головo？这не головo？Ну староста по новому。А все є чоловік, усе сина, це, ну як хлопці вроді би кажуть, це військовий наш.Ви не знаєте, за що їх розстріляли? Ну, видно за співпрацю із ЗСУ. Видно зараз. Це так говорять люди. Били, видно, бо в крові все. Видно, руки були зв'язані, я так бачу ззаді. Обличчя розбите повністю.乌克兰的纪录片导演在基辅周边拍摄长达一个月，他和制片走访被俄军进驻的城镇莫逊、博罗江卡、伊尔平、安德里伊夫卡和布查。Мені здається важливо зараз фіксувати те, що відбувається в Україні, не тільки тому, що це такий важливий історичний момент для нашої нації, але й для того, щоб розказати про біль і героїзм українських людей, спробувати розказати це всьому світу. Більша частина Київської області була окупована російською армією, і в окупації відбувалося дуже багато звірства, людей убивали, цивільних людей, фактично, які не мають нічого спільного з військовими. Людей допитували, прострелювали їм ноги, їх розстрелювали, гвалтували жінок, мародерили в квартирах, обкрадали будинки. Російська армія. А це так вони як пробомбили і ходили потім цього, виривали ото двері, ось от на горі над вами вирвано, вочинили. І це перевернули шкафа, що шукали, щоб, ну я знаю, що ось дід далі, йдіть побачити. Ну прямо як зайшла, то я два часа на колінах стояла і ривла, плакала. Господоньку кажу, щоб вас Бог накарав, ну на що таке робити?凌乱不堪的家已经无从收拾起，老太太失去了丈夫。回想起当时和丈夫的对话，天真以为战争还很遥远。Жовтень, а тут каже, Путін наступає, Путін наступає, всереду вже Путін. Та ми сміємося наче, по телевізору слухаю. А він, бачите, наступив.
коли відступала, то вони ті речі, які грабували, складали свою військову техніку і намагалися це все вивезти. Якась частина цієї техніки була розбита, але багато вони вивезли. І потім була така інформація, що вони цю награбовану техніку із Білорусі вже висилали своїм сім'ям в Росію. 导演和制片历经四个月的拍摄，习惯了面对死亡，却不能习惯那无比沉重的悲伤。他们庆幸自己还有机会和幸存者对话，唯一能做的就是给彼此一个拥抱，或者倒点热茶，互相陪伴。在此同时，疲惫和枯竭的俄军也逐渐厌战。 На мародіорі все в нього в карманах було. Це цей що курс. Вони крали в нас в будинку? Да, це вони накрали золото, навіть біжутерію. Якийсь він, я не знаю хто, яка в нього релігія, але тут написано звідки. Восточної Сибірі, Забайкалія. В їхніх позиціях, у їхніх бліндажах. Теоретично, товариш Барбакадзе може бути і дохлим, хорошим русським, тому що ось його розгруз, він весь посічений. Було це біля взорваної МТЛБ. 俄罗斯速战速决的雄心壮志已不复存。英国国防部评估，俄罗斯已经损失约三分之一部队人员和军备的作战能力。随着人们对战争感到麻木，国际媒体关注降低，战事被推向常态化。这场战争无法只依靠军事力量取胜。俄罗斯正在寻求经济和政治杠杆。 西方对乌克兰的支持力度，恐怕会是乌俄局势的关键。